Вашій увазі інтернет-магазин елітних подарункових рішень «Фама» презентує скриньку для підзаведення двох годинників Watch Planet від Wolf. Ексклюзивний пристрій з приємним покриттям та широким функціоналом призначений для автоматичного підзаведення наручних годинників. Корпус виробу обтягнутий веганською шкірою та оздоблений елементами із перфорованої сталі з мідненням. Достатньо помістити аксесуари всередину скриньки і встановити такі параметри, як запас ходу, напрямок та кількість обертань. Додатково під кришкою розташоване відділення для зберігання годинників та дорожній футляр. Універсальний адаптер, що входить у комплект, забезпечує живлення скриньки від мережі. Однак пристрій працює не лише від мережі, а й батарей. Багатофункціональна скринька стане незамінним асистентом для людини, в колекцію якої входить годинники з якісними механізмами.